вулиця Шевченка в Кам'янці-Подільському довга, мов пісня Чумака, але зовсім не така тужлива. Як і всі вулиці, що можуть похвалитися красивою старовинною забудовою, вона потребує неквапного розгляду, зупинок, аби помилуватись якоюсь химерною ліпниною чи роздивитися, кого із ваших знайомих нагадує жіноча голова на фронтоні будинку. А ще влітку вулиця Шевченка потопає в зелені, бо, мабуть, немає жодного іншого шляху, до якого горниться стільки парків і зелених насаджень. Це фактично одна з найперших вулиць так званого нового плану. Новий план – це забудова, яка з'явилася в Кам'янці-Подільському в середині 19 століття. У середині 19 століття губернському місту Кам'янці-Подільському стало тісно в межах старого міста. Населення, торгівля і ремесла росли, мов, на дріжджах. І все те, немов опара, загрожувало неконтрольовано заполонити околиці. Аби цього не сталося, тодішня влада міста взялася за будівництво району, який і отримав назву нового плану. В дійсності був складений план, він був суто геометричний, поділений фактично на квартали. Було 5 вулиць, які пролягли від півночі до півдня, і 15 вулиць, які пролягли з заходу на схід. І фактично ці 15 і 5 вулиць утворили отакі прямокутні квартали. І от фактично одною з найперших вулиць стала вулиця, яка отримала назву Бульварна або Нова Бульварна. Таку назву вулиця отримала через те, що пролягла уздовж бульвару, закладеного над Смотрицьким каньйоном. Вулиця фактично стала, ну, скажімо так, завдяки цьому найзеленішою в місті. Тому що крім оцього нового бульвару, це теперішній центральний парк культури і відпочинку, вздовж вулиці є територія і дендропарку, ботанічного саду, ну і ще 4 сквери ця вулиця якраз оминає. Крім того, що вона стала найзеленішою, Новобульварна невдовзі почала засіхати і на лаври найкрасивішої Кам'янецької вулиці. Схоже на те, що зводячи на ній будинки, архітектори заповзялися довести один одному, хто із них крутіший. І хоча на перший погляд новобудови Бульварної не відрізнялися масштабами і помпезністю, та своя пригоршня родзинок захована майже в кожному будинку. Можна ще назвати цю вулицю і одною з таких найпривабливіших на новому плані за пам'ятками архітектури. 8 пам'яток архітектури національного і місцевого значення збереглися до теперішнього часу саме на вулиці, ну тоді Бульварне, а теперішньої Шевченка. Мабуть, нікого не здивуєш тим, що Нова Бульварна не зберегла своєї первісної назви. Адже кожна нова влада та її посіпаки воліли увічнити в топонімічних назвах, якщо не себе красивих, то хоча б тих, перед ким, ну, дуже кортіло вислужитись. В 1913 році в Російській імперії широко святкували 300-річчя дому, імператорського дому Романових. І тому, звичайно, губернська влада, міська влада вирішили таку пропозицію винести і перейменували Бульварну вулицю на Романівський проспект. Незважаючи на те, що то був перший у Кам'янці проспект, з монаршим іменем вулиці судилося недовге існування. Відстукотіла телетайпами та відрепіла комісарськими шкірянками недовга епоха революційних потрясінь. І наприкінці зими 1918 року Романівський проспект став проспектом Шевченка і по тому край. На ім'я Кобзаряна зазіхнули навіть німецькі окупанти, що господарювали тут майже 3 роки. Очевидно, не останню роль тут мало загравання з українським населенням. Мовляв, і ми вміємо бути толерантними. На сьогоднішній день вулиця Шевченка починається від вулиці Північної, це фактично північна околиця міста, і закінчується вулицею Південною. Ось такий цікавий факт. Ну і на самому початку встановлена пам'ятна дошка на честь Тараса Григоровича Шевченка, що саме ця вулиця перейменована на честь нашого видатного кобзаря. Цю відеозйомку ми проводили 2 місяці тому. Не знати, чи відмили вже меморіальну дошку, бо на той момент вона виглядала доволі розпачливо. Вандали домалювали Шевченкові криваві сльози. А мої справді сам Кобзар заплакав над нашими непутящими головами. Але про політику ані чечирк. Новий план почали забудовувати в 1860-х роках. І перша будівля з'явилася тут в 1865 році саме на вулиці Бульварній, теперішній Шевченка. І ця будівля триповерхова, побудована в такому
російському класичному стилі. Вона була предназначена для Подільської духовної семінарії. Семінарію перевели до губернського центру із Шаргорода і попервах розташували десь у старому місті. Та вже скоро семінаристам стало там тісно і для закладу побудували нове приміщення, яке у 1865 році прийняло перших учнів. Досить цікавий навчальний заклад, тому що його закінчило багато відомих не лише на Поділлі, а й в Україні діячів. Ну, ось, наприклад, в цій духовній семінарії навчався Єфімій Сіцинський, всім нам відомий і археолог, і краєзнавець, фактично засновник дослідження історії Поділля, а ще й, ми знаємо, що він і церковний діяч, і державний діяч. В семінарії навчалися також і, ну, наприклад, Микола Леонтович, відомий композитор, автор всім відомого, всесвітньо навіть відомого Щедрика, Володимир Свідзінський, український поет. Також тут навчався Кость Широцький, який нам відомий як історик мистецтва. Тут навчався, наприклад, Григорій Степура, адвокат, але нам війшов в історію як перший український комісар Поділля. І, до речі, він був одним з розбудовників тої ж самої подільської просвіти. Довгі 6 літ гризли тутешні семінаристи граніт світських і богословських наук. Деякі з них винаймали житло у заможних кам'янчан, інші ж мешкали поряд із семінарією у двоповерховій бурсі. І так тривало аж до початку радянської доби. Тоді Бога звідси вигнали, але й чорта за постояльця не взяли, віддавши будівлю сільськогосподарському інституту. Не такий старий, але багатий на шанованих мешканців, про що свідчать кілька меморіальних дошок, ще один будинок за номером 18. Його збудували у 1956-му. Вигідне розташування, гарне внутрішнє планування та зовнішні архітектурні принади, звісно ж, відразу зробили його бажаним пристанищем для партійної номенклатури і мистецької еліти міста. Ми з вами знаходимося біля будинку номер 18, житловий будинок, який був розбудований в 50-х роках минулого століття. І, зокрема, він пов'язаний з долею досить відомого українського байкаря Микити Годованця. Саме в цьому будинку він проживав з кінця 50-х до середини 70-х років 20-го століття. Один з сучасників в свій час сказав, що Кам'янець-Подільський є столицею української байки. На другому кінці діагоналі, проведеної через перехрестя вулиць Шевченка і Пушкіна, ще один витвір житлової архітектури 20-го століття, точніше його 30-х років. Це так званий чотириповерховий ДОС – дом офіцерського застава, зданий в експлуатації у 1937-му. Після укладення так званого Ризького мирного договору між Радянським Союзом та Польщею по річці Збруч пройшов кордон між цими державами, і в Кам'янці-Подільському знаходився штаб 23-го прикордонного загону. Саме цей будинок був розбудований для командного складу прикордонників і практично дійшов до нашого часу в майже неушкодженому вигляді. Будівельним стилем тих часів були досить незвичні для сучасної планування квартири. Насамперед, це досить широкі марші між поверхами, великі площадки квартирні, великі, досить великі стелі в самих кімнатах і просто мікроскопічні кухні, тому що тоді на кухнях не вживали їжу, а тільки готували. Можливо, теперішні мешканці трохи переробили свої помешкання всередині. Проте зовні будинок майже такий, яким він був 80 років тому. Цікаво було б знати, чи проживає там нині хоча б хтось із нащадків тих червоних командирів. Якщо таки є, то ці стіни здатні вже розповісти історію цілої родини. А літопис Шевченківської вулиці ми продовжимо вже в наступному випуску. Отож, дивіться вже за 2 тижні у цій же порі. Замість шинка чайна, замість оковитої книжка. У понадстолітній боротьбі з пияцтвом переможців досі не виявлено. Як кам'янчан у карти програвали, велелюдний суд у Пушкінському будинку. Сороковий магазин, останній з Могікан або ностальгія за епохою, якої вже немає.